слова начальника управления культуры Чернігівської міської ради Юрія Ткача. Під ваші обласки. Доброго вечора. Ну, власне, вже не вітальне слово, а привітальне, тому що зараз будемо вітати всіх учасників, вручати призи, нагороди. Знаєте, що так стояло за кулісами, що подумалося? Декілька годин відділяє нас від того ранку, особливо це стосується наших дітлахів, коли вранці вони прокинуться, заглянуть хто під подушку, хто під ліжко, хто там ще в якесь місце, де, звичайно, для них кладуть подарунки. І я щиро зичу всім нашим діткам і дорослим, тому що ми теж дорослі хочемо отримувати подарунки, щоб вранці завтра Святий Миколай приніс що? Не різкі, а гарні солодощі, якусь іграшку, щось приємне для душі. І щоб цей ранок з Святим Миколаєм, він приніс позитив на наступні всі новорічні різдвяні свята, на наступний рік. Щоб цей ранок приніс день, який стане днем, коли Україна наблизиться до довгоочікуваного миру, до злагоди, до добробуту. Я щиро всі вам цього бажаю. Я вітаю вас з Днем Святого Миколая. Бажаю добра, миру, радості та злагоди. І нехай у кожному дитячому серці розцвітає щастя і щасливі посмішки будуть на обличчях. Зі святом! Ну що ж, дякуємо Юрію. І я знаю те, що крім того, що у нас є подарунки від Чернігівської міської ради та від управління культури, а Юрій Ткач ще є одним із керівників Радикальної партії України в Чернігівській області та в місті Чернігіві. Обов'язково будуть подарунки від наших партнерів сьогоднішнього свята. Це від Радикальної партії України. Саме Радикальна партія України, це мається на увазі Радикальна партія Олега Ляшка. Ваші обов'язки! Ну що ж, шановні друзі, зараз я на цю сцену запрошую студію танцю та аеробіки «Вердикт» під ваші обов'язки. Художній керівник Ірина Шупило. Ваші обов'язки, будь ласка. Наших всіх учасників я зараз буду запрошувати на цю сцену, і вони також будуть отримувати подарунки від Чернігівської міської ради, від управління культури, від Радикальної партії Олега Ляшка в місті Чернігіві та обов'язково від своїх керівників. А саме, шановні друзі, слово надається керівнику цього гарного колективу Ірині Шупило. Ірина Шупило, під ваші обов'язки, будь ласка. І у нас Іринка, давайте поаплодуємо ще раз і декілька слів своїм подопічним та всім в залі. Всім добрий вечір. Дуже дякую, що ви такі гарні діти. Я вас всіх дуже-дуже люблю. Вердикт найкращий. Що ж, дякуємо вам. Це саме вам, ваші обов'язки, будь ласка, вам. Поважним та дуже таким талановитим керівникам. Ну що ж, шановні друзі, також я з великим задоволенням прошу піднятися на цю сцену прем'єр-балет під ваші обов'язки, прем'єр-балет. Художній керівник Олександр Ковбасюк. Вашого обов'язки, будь ласка, зустрічаємо, та також зустрічаємо Олександра Ковбасюка, художнього керівника, будь ласка, Олександре, і вам слово. Всім привіт! Хотілося б поздравити всіх з наступаючим Новим Годом, з Днем Святого Миколая, з Рождеством, і пожелати, щоб в будущому році наші діти, ваші діти розвивались правильно і займалися таким полезним ділом, як танці, пєння. Ще раз з Новим Годом, всього хорошого всім. Що ж, дякуємо, і особисті подарунки від Юрія Ткача, будь ласка, і керівникам, і всьому колективу. На сцену запрошується
голова молодіжної громадської організації «Клуб Art Moment Studio». Кириченко Ірина та керівник Петренко Юлія, міста Ніжин. Ми їх зараз запрошуємо на сцену, тому що обов'язково разом з ними з'являється на цій сцені «Клуб Art Moment Studio». Під ваші обов'язки, будь ласка, міста Ніжин. Шановні друзі, і я хотів би на наших дитячих різдвяних зустрічах зараз ще подякувати і запросити на сцену танцювальний центр «П'ятий елемент», будь ласка. Це ось бачите наш «П'ятий елемент» вашої області, будь ласка. Ще раз себе підтримуємо оплесками. І, будь ласка, керівник п'ятого елементу. Де ви тут? Ви знову тут, так судіть, бо все ж таки. Ще раз зустрічаємо Ірина Шопило під ваші оплески, будь ласка. І подарунки та квіти від Юрія Ткача, будь ласка, це вам. Ну що ж, давайте ще раз оплесками привітаємо наших друзів і гостей з міста Ніжин. Представники є з міста Ніжина. Ну, обов'язково зараз ми знайдемо міста Ніжин, мабуть, десь вони вже. Ніжин є, Ніжин. Ну, давай всі швиденько. Всі швиденько. Так, саме так і якось ви. А ваші керівники, де керівники? Кириченко Ірина та Петренко Юлія. Вони нас чують. Давайте, поаплодуємо всі дружно поаплодуємо. Це наші друзі, це дуже гарна студія, яка приїхала саме з міста Ніжина. Клуб Art Model Studio, ось так вони зветься, громадська організація така. Та обов'язково зараз привітання, я думаю, ви передасте нашим керівникам, це Ірині Кириченко та Петренко Юлії. Всі привітання від Юрія Ткача та від всіх наших партнерів, наших різдвяних дитячих, такого дитячого дійства. Так, будь ласка, ваші обласки! Ваші обласки керівникам! Давайте поаплодуємо! Дякуємо! Обов'язково на цю сцену хотілося б запросити під ваш обласки театр танцю і моди Євгенії Гордюка. Наших друзів з міста Славутич під ваші обласки, будь ласка. Аплодуємо театр танцю і моди Євгенії Гордюки. Саме керівника Євгенію Гордюк теж запрошую на цю сцену і підійти до мене, будь ласка. І Євгенія Гордюк. Вона тут. Будь ласка, до нас Євгенія, підходьте до нас саме. Давайте оплесками привітаємо наших друзів, дійте до мене, Євгенія. Будь ласка, декілька слів нашим глядачам та вашим підопічним. Дорогі друзі, з наступаючим праздником я вам желаю міра, добра, щастя, уюта і, звісно ж, достатка. Дякуємо вам! І, будь ласка, від Юрія Ткача, від наших партнерів, подарунки саме вам і саме колективу. Запрошуємо на цю студію, а сьогодні саме це було на цій сцені, краса була та грація. І сама краса і грація була від студії «Санрайз» міста Чернігів. «Санрайз», зустрічаємо обласки мене чиї сцені «Санрайз» і художнього керівника «Звістельний Наталію» під ваші обласки, будь ласка. Та я запросив, будь ласка, «Звістельний Наталію» під обласки підійти до мене, будь ласка. Давайте привітаємо гарного та красивого керівника, гарного дівчину, будь ласка.
оплески та декілька слів нашим глядачам і вашим таким маленьким-маленьким дівчаткам. Тільки дівчатка, да, я так розумію, да? Ну, дуже добре, давайте поаплодуємо ще раз дівчаткам. Дорогі наші дітки, дорогі родителі, дорогі гості, приїжджі к нам. Всіх поздравляю з праздником Святого Николая. Удачі, щастя, успіхів, побед, як можна більше в цьому році. І, звісно ж, дуже актуально – це мира. Стремітесь і будьте щасливі. Ще раз аплодуємо та дякуємо, дякуємо Санджі, партнерів ВВ. Ну що ж, також, шановні друзі, я хотів би запросити на цю сцену, вони, мабуть, сьогодні саме гармонійно виглядали. Школа гармонійного розвитку «Позитивчик» від нашої області. «Позитивчик» на цій сцені. Та художній керівник Галина Арвахі під вашу область. Давайте зустрінемо «Позитивчик» та обов'язково я хотів би теж побачити на цій сцені художнього керівника цього дуже гарного колективу. Це Галину Арвахі. І ваші обласки, давайте підтримуємо колектив бурхливими обласками. Галина, будь ласка, ви представляєте, да, я так розумію, да, будь ласка, представтеся та декілька слів нашим глядачам та вашим підопічним. Здравствуйте всем. Огромное спасибо за такі овації большие, да. Я представляю клуб Нежинский клуб «Позитив». Всі наші дітки замечательные і наступаючи вас Миколайчиком, Новим роком і всього найкращого, блага і миру вам. Дякуємо вам теж, що ви зачекайте. А подарунки, обов'язково подарунки від наших партнерів та особисто від Юрія Володимировича. Ну що ж, також давайте трошки вже, я розумію, що багато часу було дуже гарно дійсно на цій сцені, але давайте ще раз наших діточок підтримуємо облесками та зустрічаємо зовсім-зовсім молода школа танцю, але вже така перспективна школа танцю «Тритенс» місто Чернігів. Зустрічаємо облесками також і художнього керівника Юрію Корж. Під ваші облески, будь ласка. «Тритенс» та Юлія Корж, будь ласка, і до мене сюди, щоб привітати своїх діточок та декілька слів нашим глядачам. Дякую всім за сьогоднішній вечір. Дякую діткам, щоб ви сьогодні дуже старались, за їхнім батьким, за батькам, за їх підтримку та за те, що вони своїм діткам приділяють увагу і радують їх до Дня Святого Миколая. Дякую всім. Дякуємо вам, давайте ще раз поаплодуємо та Юлія, обов'язково вам особисто від Юрія ці подарунки та від наших партнерів на весь колектив. Виходять зразковий танцювальний колектив танцю народів миру «Каблучок» міста Чернігів. Зустрічаємо «Каблучок» обласками та їх незмінного художнього керівника Наталію Мстиславську під ваші облески. Зустрічаємо облесками Каблучок та Наталія Васильівна. Будь ласка, тільки нас. Декілька слів своїм подопічним, свого колективу та нашим глядачам. Глядачам і дітям я бажаю щастя, здоров'я і з Новим роком вас всіх. Дякуємо, дякуємо Каблучку, дякуємо Наталії Мстиславської. Ну і обов'язково подарунки від Юрія Ткача та від наших партнерів. І також під ваші обласки на цю сцену я запрошую зразковий ансамбль естрадного танцю «Еліт» міста Чернігів. Аплодуємо та зустрічаємо «Еліт». Та теж його незмінного керівника, відмінника освіти України Ольгу Сущенко під ваші облески. Елітна Ольга Сущенко. І, будь ласка, Олечка, йди до мене, тому що обов'язково твої діточки ждуть від тебе привітання та глядачі. Всіх з праздником, з сьогоднішнім праздником, праздником танця, пісні, іскусства. Дорогие дети, с праздником вас, вы мне самое-самое лучшее. Родители, спасибо вам за терпение,
и за ваших замечательных детей. И дякуємо! Ольга Сученко отримує обов'язково подарунки від Юрія Ткача та наших партнерів і весь колектив «Еліта». Також на сцені під ваші обов'язки я запрошую хореографічний колектив народного танцю, ну, з такою гарною назвою, літньою назвою «Квітка» міста Чернігів. «Квітка» на цій сцені гарна «Квітка». Поважні керівники Наталія і Віктор Курилки. Ви, я так розумію, Наталія тут, да, а Віктор десь там довоняє. Да, а, я бачу, я бачу і Віктора. Ну що ж, дочекаємося Віктора. Так, ти до нас, Вікторе, Наталія, давайте на центр, щоб вас всі бачили, шановні друзі. І декілька слів вашим діточкам та обов'язково глядачам. Наталія та Віктор. Я поздравляю всіх з наступаючими праздниками. Желаю щастя, добра, міра. І пусть этот концерт буде відкриттям праздничного сезону. Відкриттям праздника подарка для дітей. І от ви бачите, у мене в руках дипломи, які ми заработали, починаючи з мая місяця, участвуючи в фестивалях. І от я хотіла б їм вручити, користуючись моментом. Обов'язково так ми надамо таким, щоб таким моментом. Давайте підтримаємо наших діточок, обов'язково гарних діточок. Зараз всі отримують ще дипломи за участь в різноманітних міжнародних та всеукраїнських конкурсах та фестивалях, на яких вони вже давно бували, бувають, обов'язково ще будуть. Та обов'язково вашим керівникам, саме діточки, вашим керівникам ці подарунки від наших партнерів та особисто від Юрія Ткача, будь ласка, отримує і Віктор обов'язково, і Наталія, яка зараз вже дорастає ці подарунки та дипломи. Під ваші обов'язково оплески. Юрія, будь ласка, догоняйте, стигайте за Наталією. Що ж, ще раз аплодуємо, «Квітка» і обов'язково я хотів би привітати на цій сцені і також вітаємо разом з вами оплесками і зустрічаємо на сцені театр бального танцю «Мегаденс» міста Чернігів. «Мегаденс» на цій сцені під ваші оплески, будь ласка, та їх незмінний теж художній керівник, гарна дівчина Юлія Дмитренко, під ваші оплески, будь ласка. І, Юлічка, тобі теж надамо обов'язково мікрофон, щоб ти привітала і глядачів, і своїх колег по цеху, будемо так казати. Дякую. Добрий вечір всім. Хочу привітати вас зі святами, зі святим Миколаєм та наступаючими новорічними різдвяними святами. Хочу побажати щиро вам творчого натхнення, гарного настрою, усмішок щирих та виконання самих-самих заповідних бажань. Всього вам найкращого. Дякуємо, Юлічка. Давайте ще раз поаплодуємо, шановні друзі. Це такий чудовий та гарний театр бального танцю «Мегаденс». Та обов'язково вони отримують від свого колективу, від свого керівника додаткові ще подарунки та грамоти нагороджуються. Ну і керівник, крім того, що ви всі отримали подарунки, керівник окремо ще і отримує подарунки від всіх наших партнерів та особисто від Юрія Володимировича Ткача. Ваші оплески, будь ласка. Юрія Дмитренко та гарний їх колектив «Мегаденс». Також під ваші оплески зустрічаємо на цій сцені балетну студію «Аврора». Зустрічаємо оплесками балетна студія «Аврора» на цій сцені міського палацу культури Чернігівської міської ради та їх керівник Залеська Ірина, міста Чернігів. Ну що ж, я запрошую Ірина, ви тут, Залеська Ірина, давайте привітаємо її оплесками та вам слово. Я очень рада радоваться, и радость, которую вам принесли своим трудом, огромным. Вы прекрасно сегодня танцевали, и вы, и все дети, которые здесь. Большого им счастья и хорошего им здоровья.
жизни. А сейчас я хочу поздравить девочек моих старшеньких, которые в Академии танцев недавно заняли третье место. Нашими соперниками были. За чудовое свято. Всіх зі святом, зі святим Миколаєм, бажаємо благополуччя, миру, добробуту. Нехай всі збуваються мрії і мирного неба нас над нашою головою. Слава Україні! Особливо хочу подякувати організаторам за таке прекрасне свято. Давайте їм поаплодуємо, це на їхню честь. Дякуємо. Ну, хто ще може сказати? Так, давайте ще раз привітаємо облесками, шановні друзі! Позовіть, шановні друзі, ви знаєте, перед тим, як саме зараз зазвучить гарна пісня, дуже-дуже гарна пісня, і саме вона ось, будь ласка, нашим керівникам обов'язково подарунки від наших партнерів, да, від Юрія Ткача, обов'язково. Перед тим, як прозвучать, будемо так казати, ці фінальні акорди, обов'язково на цю сцену під ваші обов'язки хотілося б запросити саме організаторів та директорів багатьох проєктів та конкурсів та фестивалів. А саме я трошки їх прорахую, це міні-міста міста Чернігова, дитяча вода Чернігова, місто Скул, це український соціальний проєкт «День захисту дітей», творчий олімпіада «Кращий талант школи», королева Чернігова, княгиня Чернігова, принцеса Чернігова, Снігуренька, місто туризм, міжнародний фестиваль «Академія зірок», благодійний вечір дитячі різдані зустрічі, ваші обласки! Журнал, який вони саме і випускаються, City Tools, дитяча нова телевізійна передача «Академія зірок». А саме вони є ще й директорами Дома моделей Definite Models City, гуртів Compete, Girls Band та нового проєкту «Здивуй мене» і також всього креативного творчого об'єднання «Академія зірок». Зустрічаємо директорів Марію Панкратіву, під ваші обласки, та Яніну Лобожинську, під ваші обласки. Та обов'язково слово Марія Панкратіву, будь ласка. Здравствуйте, спасибо большое, что вы сегодня пришли. Хочу вас поздравить с наступающими новогодними праздниками. Надеюсь, что следующий год будет у нас самый счастливый и самый мирный. Поздравляем всех с Новым годом. Спасибо, что дождались, что все прошло, все замечательно. Мы все счастливы, все получили подарки. Надеюсь, на старт новогодних праздников. Спасибо. Давайте всі дружно привітаємо і від наших всіх партнерів. Сьогодні благодійний вечір дитячі зустрічі. Чоловік, друзі, хай всім вам щастить, ми не кажемо вам до побачення, а кажемо вам до нових зустрічей саме на сценах міста Чернігова та всієї нашої України. З наступаючими святами, з Різдвом Христовим та з Новим Роком!